Черговий мовний скандал в Одесі. Дві так звані корінні одеситки, ймовірно, під мухою накинулися на вуличних музикантів, які виконували українські пісні. Все через те, що хлопці не дозволили їм заспівати російською. Це неабияк обурило одеситок, і ті почали сваритися із слухачами та обурюватися, що вони спілкуються українською мовою в Одесі. Ба більше, жінка почала співати російську пісню. Мамочка, мама, прости, дорога. Что дочку воровку на свет родила, с вором ходила, вора любила. Про ситуацію у Фейсбук розповіла користувачка Юлія Городецька. Інцидент вона зафільмувала і публікувала допис у соцмережах. Претензія, тому що ви цепляєтесь про свою хтось вам сказав зараз. У мене подруга розмовляє російською Україною. Жінки на український репертуар музикантів зневажливо вигукували «Понаєхалі тут». Також вимагали в однієї із перехожих показати одеський родовід, адже та спілкувалася українською, а не російською. Скажіть, будь ласка, хто «Понаєхалі»? Ви одеситка? Так. З якого? Я одеситка, розмовляю українською мовою. У вас є питання? Так, є питання. Які? Хорошо. Какого у вас росли? Як і ви? Реакція на скандал в Одесі обурила користувачів мережі. Це все надзвичайно сумно, але це теж місто, в якому я народилась. Мені соромно за жінок і мені соромно за тих одеситів, які вже давно живуть за кордоном і дружать з росіянами. Мені так соромно за цих жінок. Треба носити свідоцтво про народження? Ок, але тоді тим свідоцтвом будуть отримувати по губах та мордасах після всього. Я дуже сподіваюся, що таких баб меншість. Справді, я сама відчуваю, як на мене дивляться багато людей, коли чують українську. По-різному дивляться. Перший апломб, який в них з'являється, розмовляєш українською, 100% понаїхало.